Всім привіт! Продовжую робити шолом Урукхая. І ось зараз я мучаюся з проблемкою. Я би хотів створити цей шолом, я його створю таким, що його можна буде використовувати в бугуртах в повноконтактних боях. А для цього мені треба захистити ось цю ротову щілину. До того ж, я хочу зробити цей шолом також функціональним і для формату SCA SCA. Це тоді, коли люди б'ються не сталевою зброєю, а палками. Так от, по їхнім правилам можна робити колючі удари. Наприклад, коли ми б'ємося сталевою зброєю, заборонено робити колючі удари. Коли б'ються в форматі SCA, колючі удари наносити можна. І за рахунок того, що вони б'ються палками, які мають товщину не менше, здається, 3 см, то треба зробити на обличчі, на шоломі щілини, які не більше, ніж 2,5 см. Тобто, щоб ця палка нікуди не могла пролізти. І ось тому я думаю над варіантами, наприклад, верхні зуби можна зробити, вони трішки захистять додатково цю ротову щілину. По-друге, ось я роздумую над таким наносником по типу, щоб воно починалося аж тут і продовжувалося, формуючи таку ось частину решітки, щоб знову ж таки зменшити варіант, що сюди щось може залетіти. Але одного такого наносника буде мало, мені здається. І, можливо, було б непогано зробити ось таким чином, але це вже не знаю навіть. З одного боку, мені хочеться зробити дуже схожим на оригінал, але оригінал має певні вади, які треба якось вирішити. І ось, чим більше я зроблю якихось нововведень, тим менше він буде схожий на оригінал. І це погано. Але з іншого боку, воно буде функціональним. І це набагато цікавіше, ніж просто річ, яка може тільки те й робити, що стояти на поличці, або вдягати його по типу на якісь вечірки по типу косплея. Я нічого не маю проти косплея, просто саме я люблю такі речі, які живі, тобто їх можна використати майже по прямому призначенню. Тобто надіти на голову і захищатись, і ця річ буде захищати вас від потужних ударів, так само, як і середньовічні обладунки. Можливо, так якось зіграти. Таку фігню намотить сюди. Не знаю, якось дивно поки що виглядає. Такий намордник. Ладно, щось треба думати. На оті дальні зуби, можливо, такі вирішать мою проблему. Да плюс якийсь наносник такого плану, да і все. Бо ось сюди точно треба зробити перемички на очі. Воно заплановано у мене на ескізі. Тут точно треба. Бачите, тоді у нас очна щілина буде така маленька, туди нічим не пролізеш, не попадеш. Є єдина щілина ось там. Так, зараз залишається зробити із основних сегментів, таких важливих, це ось ця задня деталь. Сам цей шолом, він дуже схожий на салет середньовічний. І на такий короткий салет, маленький, типу для лучника. Трошки схожий цей шолом. Бо дійсно сам шолом має мало ознак з середньовічними, мало чого схожого із середньовічними шоломами. Але ось цей затилок з вигнутою частинкою дуже подібний для салетів. Але він відкриває шию. Тому мені треба тут ось так ще зашити чимось. І ще раз кажу, і, мабуть, буду дуже багато разів казати, що для того, щоб ефективно робити обладунки, треба вміти малювати.
малювати треба на хоч якомусь такому базовому рівні. У мене погано цей навик розвинений. Але чим більше я малюю, тим більш краще і швидше я роблю нові ескізи і я відчуваю, що росту. Так от, у мене намальований малюнок, ось він. Шолом я поклав поверх і я розумію, що до чого в мене. Як, що лежить і які пропорції мені треба. Мені дуже легко тепер строїти нову викрійку. Ось бачите, вона трішки ось така вигнута, це викрійка. І я з великими запасами зробив в сторони і починаю примірятися. Ось, наприклад, я зрозумів, що вона велика. І я можу підрізати її. Я починаю від неї потрошечку відрізати, поки в мене не залишиться саме той шматочок, який мені треба. Для цього треба великий стіл, для цього треба ось такі листи паперу, щоб це все спокійно різати. Ось так, ось так. Так. Трішки його розвернемо. Бачите, я можу з ним гратись. Так. Так, щось схоже. І ще можна гратися, приклеювати папір до нашої залізяки. От, щоб краще для себе візуалізувати те, що ви наробили. Щось таке. Одразу я розумію, де, куди я що буду забивати. Наприклад, що задню частину зверху я трішечки відігну. Тут трішечки відігну в бок. Тобто треба певний досвід, як і що можна зробити з матеріалом, як він себе поведе. Такі знання досягаються тільки практикою, тобто берете, працюєте, робите, запам'ятовуєте, як матеріал себе веде, які проблеми бувають. І тоді вже така база у вас в голові буде, і ви будете розуміти всі можливі операції з листовим металом. І тоді ви будете просто, у вас в голові буде складатися процес виготовлення дуже легко, і ви не будете робити багато помилок, через помилки ви робите довше. Тобто, зазвичай я для себе іноді можу казати, наприклад, чи вміє людина робити, наприклад, бацинет, чи не вміє. Дуже багато людей можуть його зробити. Але найголовніше, чи може людина зробити його ефективно, швидко. І я закладаю в поняття, що людина вміє робити, наприклад, бацинет, такі параметри, що людина робить це досить швидко і досить якісно. При цьому майже всі люди, які там більш-менш схильні до виготовлення чогось руками, вони зможуть зробити бацинет один раз, наприклад, для себе, погратися, людина виконає таке завдання. Але якщо ви плануєте заробляти цим ділом, то вам треба робити або дуже якісно і довго, або середньої якості і середньої швидкості. Або вкрай швидко і не дуже якісно. От. Все залежить від нюансів. Ось так виглядає майбутня деталька. Бачимо, що вона закриває шию. Що я зроблю, щоб вона красиво так переходила. Я думаю, що я цю деталь прикріплю там зсередини до підборіддя, і вона буде трошечки рухатися. Але щоб вона не відкривала ось тут щілину ззаду, я це все діло ще й прикріплю ремінцями. Вже коли буде зборка, до потилиці там такі товсті ремні зроблю, і вона не буде вихилятись сюди, але буде туди заїжджати. Таку саму систему я планую зробити і з підборіддям, щоб воно не могло відкритися дуже сильно і відкрити зону для рота. Тобто рухливість повинна бути десь на 3 см максимум.
так от він виглядає у нас шолом. Ну що ж, робота йде до завершення. Так, у мене виключився мікрофон. В общем, я вирізав цю деталь 7 хвилин і був здивований тим, що воно вирізалося. Так що ножиці прикольні. Навіть 2 мм воно взяло. Так, ось цю задню нижню деталь, бачите, я зігнув, загнав назад туди. Тобто, бачите, вона стоїть зараз так само, як і паперова викрійка. Ось воно перекриває основу шиї. І мені тепер треба його ще допрацювати, зробити більш таким підігнутим до підборіддя. Бачите, оце ось стирчить, і там теж стирчить. Зараз це попідгинаю і зроблю, щоб воно рухалося і взагалі було цільним. Бачите, вже конструкція така досить схожа, можливо, на гранд-бацинет якийсь. Ну і нормально, зате буде класний захист. Вимкнули світло, можна трішки пограти музику. Деталь готова. Вона має деяку рухливість, вона трошки рухається. Зараз поки погано, але зроблю, що буде краще. Тепер це дійсно надійний захист основи шиї. І конструкція вже майже готова. Зараз ми тут не наблюдаємо таких спортивних речей, як я казав на початку відео, перемички на очницю. Отвори для того, щоб краще бачити і краще дихати, а також якісний захист оцієї ротової порожнини. От там треба це зробити і буде красиво. До речі, да, оця штука зйомна, вона просто вибивається. Тут такі пази зроблені, ось в цьому місці тут, ось тут, ну і там теж, з цієї сторони. Воно просто буде зніматися і, до речі, можна вдягати трошки іншу, наприклад, більш класичну або ще якусь прикольну придумати. Тобто, оцей гребінь можна зробити на різні випадки вашого життя. Ну, мало ли що, може вам десь на свадьбу треба їхати, на весілля, а у вас гребінь не весільний, наприклад. Шолом вже виглядає приблизно як треба, тобто він має такі дуже схожі риси. З шоломом Урукхая, хоча є і відмінності деякі. Ось ці зуби, да, підкреслюють саме таке урукхайське походження. Ну, в наступному відео вже буду якісь дрібниці дороблювати. Паралельно з виготовленням відео я ще продовжую модернізувати майстерню. Це залишилось теж поза кадром, треба якось зняти. У мене є деякі оновлення. Наприклад, ось у мене з'явилися ось такі рейкові преси. Їх треба ще поставити на такі станини спеціальні. Дуже кльова штука. Наприклад, маленький рейковий прес можна використовувати для того, щоб зажимати дирокол по кожі і, в общем, робити дірочки. Дуже зручно. Воно маленьке, переносне. А оті у мене великі. Ці преси будуть працювати по такому принципу, але цей маленький, він типу на 1 тонну, а ті нові, вони красиві стоять, а ті нові типу на 3 тонни. Ну, коротше, трошки мощніші. І ще теж трішки похвастаюсь. Трішки я тут додав собі. Ось це точило, яке у мене стояло на столі, я його переніс сюди, воно у мене вже тут стоїть закріплене. На одній стороні у мене камінь, на другій стороні у мене войлочний круг великий, діаметром 30 см, це досить багато, зручно.
Ось таке нововведення. І ще в мене з'явився такий маленький моторчик. Ну, він не то щоб маленький, але у нього досить кльові виноси, ось такі довгі. І ще я чекаю до нього переходники на круги, які мають посадковий отвір 32 мм, бо тут зараз 20 мм. І я сюди зможу ставити ще додаткові інші круги, якими я якраз зазвичай користуюся. Тому що користуюся я полістковими ось такими. І це старе точило шліфувальне, і воно працює як працювало. Ось у мене вже вийшло таким чином, що якраз ця лінія у мене в цій кімнаті шліфувальна. Є плоскошліфувальне, точило з довгим виносом, точило здорове зі здоровим кругом і каменем. Це бокс для того, щоб працювати болгаркою, і тут якраз витяжка йде. Ось цей отвір і забирає досить багато пилу, і цей бокс не дозволяє розлітатися. Я про нього вже показував, розказував. І ось це основне точило старе. І саме головне, Саме головне, це така дуже швидка екскурсія. Я ще, мабуть, я в наступному відео якраз більш детальніше розкажу про всі ці нові штуки, які з'явились. І, мабуть, деякі вже пристосую, тобто зможу показати у роботі більш-менш. Але був один момент, з яким я довго мучився і не міг зробити, але вроді зробив. Зараз. Ось, галтовка вібраційна. Ця штука дозволяє зняти окалину і трішки підмарафетити матеріал. І вона робить це сама. Тобто закинули деталі сюди, воно включається, вібрує, перемішує і нашліфовує трошки матеріал. Звичайно, саму шліфовку воно не зробить, але суттєву частину роботи воно таки зробить. І якраз із шоломом Uruk-hai я планую зробити таку поверхню шліфовану, типу, трішки вона буде пошкрябана оцими камінчиками ось тут. І заполіровано войлоком. Тобто буде така брутальщина, брутальна сталюка. От приклад. Ось це було чорне. Зараз. Ось ця деталь була така вся чорна, в чорній окалині. Трішки після шліфовки прижавіло. Але з цим дуже легко можна боротися. Це легко виправимо. Ось якраз так виглядає воно після галтовки. Ось така поверхня. Це чисто після галтовки. І трішки підполірувати його войлоком, і буде воно і таке і побите, типу реальна сталь, така сталюка. І при цьому буде класно блистіти. Тому, я думаю, якраз на цьому Uruk-hai я це зроблю. І буде і цікаво, і корисно. Так що не забудьте підписатись на канал. Я завдячую можливості працювати Збройним силам України. Як завжди, гроші з Патреону передаю на волонтерство. Велика подяка всім, хто підтримує цей канал, бо завдяки вашій підтримці я можу підтримувати наші Збройні сили. Так, це, звичайно, маленька підтримка, але що можу, те й роблю. І вважаю, що всі в Україні повинні в міру своїх можливостей, але пам'ятати про те, що зараз ми знаходимося у відносній безпеці тільки завдяки хоробрим хлопцям та дівчатам із ЗСУ. Отож, ще раз дякую Збройним силам, дякую за перегляди, всім пока!